Ефір АТР триває. Інформаційну естафету приймаю я, Катерина Вишневська. Найближчі 3 години про все, що стосується окупованого Криму та материкової України. Тож робіть АТР гучніше, нам є про що розповісти. Зеленський призначив нового секретаря РНБО. Що за людина? В Раду внесли подання на призначення нових членів ЦВК. Нормандська четвірка визначилась. Зустрінуться в Парижі. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами до 21-ї задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю наших гостей. Андрій Павловський, народний депутат України 6-го та 7-го скликань, та Мирослав Гай, волонтер. Добрий вечір. Я не волонтер, але добре. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков закликав нардепів від задоволення фізіологічних потреб у сесійній залі. Давайте послухаємо пряму мову голови парламенту. Колеги, до мене звернулись народні депутати з наступним проханням. Перше, зал Верховної Ради – це не їдальня, це не місце для куріння. Так само Айкос. Я не бачив в залі табличок Айкос Френдлі. Так само я звертаюсь до всіх, що в залі Верховної Ради не треба задовольняти будь-які інші фізіологічні потреби. Дуже дякую і сподіваюсь на розуміння та конструктивну роботу нашої Ради. І я вітаю нашу кореспондентку Мілену Амедій, яка із самого ранку слідкує за роботою Верховної Ради. Мілено, вітаю. Які у тебе новини? У зв'язку з тим, що не збирає. Катерино, найцікавіше ти вже показала і розказала про неї. Я додам ще про один казус, який стався напередодні. Вже Олександр Фельдман, депутат від опозиційної платформи «За життя», якимось чином зареєструвався на виступ, хоча самого депутата у залі не було. Як це виникло, незрозуміло. У подальшому це питання будуть вирішувати, що стало причиною. Заступився за нього колега Нестор Шуфрич, цитую, сказав, що хтось йому попутав карти. Власне, цей інцидент ще будуть розслідувати. Ну, а саме засідання завершилося буквально 10 хвилин тому. З самого ранку під Радою вже стояли люди, аграрії, яким реформа земельна, яку впроваджують «Слуги народу», не до вподоби. Спілкувалася з ними тоді, і вони сказали, що стоятимуть до останнього, до кінця. Проте зараз виглянуло в вікно, їх вже немає, вони розійшлися, хоча були з усієї України. Наразі мені доводиться закінчувати свій виступ. Я зранку, вже завтра, розкажу вам детальніше про порядок денний на наступний ранок. Дякую. Мілена Амедій, наша кореспондентка, була наживо з-під куполу Верховної Ради України. Андрію, ви були народним депутатом. Боже, давайте це не обговорювати, Господи. А от чи траплялися такі факти за часів вашого депутатства? Коротко, будь ласка. Різні траплялися факти, коли, наприклад, регіонали, здорові, дебельні хлопці били професора Гнаткевича стільцем по голові, і таке було. Разом з тим, це факти, які не прикрашають вищий законодавчий орган країни, і не треба особливо голові Верховної Ради на цьому акцентувати увагу. Якісь шуточки, жарти неоднозначні. А потім депутати будь-якого скликання дивуються, чому під кінець їхньої роботи поваги, довіри до Верховної Ради зовсім нема, там декілька відсотків залишається. І от ми бачимо, як вже і нову Верховну Раду 9-го скликання, на яку люди покладали багато надій і очікувань, перетворюють на черговий цирк. Ну, і, на жаль, вона так само закінчить, як і попередні скликання. Ну, побачимо. Приходимо. Це що, дуже оптиміст такий просто. Так, на черзі у нас дуже серйозна і важлива тема. Президент Зеленський знайшов заміну Олександру Данилюку на посаді секретаря РНБО. І давайте ж дивитися кого. Указ президента України номер 733 призначити Данілова Олексія Мячеславовича секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Шановні гості, як вам таке призначення? Мирославе, розпочнемо з вас. Ну, спочатку треба зрозуміти, а чого ж звільнився Данилюк.
коли вони тільки отримали бюджет на РНБО, причому безпрецедентний в історії України, на 15 тисяч % збільшили цей бюджет. І раптом він такий прямо пише заявку про відставку, так мріяв, стільки казав, тільки прямо літав в зону ОС, в білій сорочці ходив, там дивився, як позиції облаштовані, там, як воюють наші хлопці. І раптом пише у відставку. А також ж казав, такі плани були, такі плани. Щось, знаєте, згнило в датському королівстві. От, він вже сьогодні заявив, що вони з Богданом, виявляється, не порозумілися, і що Богдан сам має подати у відставку. Тобто, бачите, вони ще не встигли прийти до влади, а жодної консолідації нема. Тому що це випадкові люди. От, вони всі не є і не були однією командою, як нам намагалися розказати і нав'язати. Там у всіх свої власні інтереси. От. А щодо нового очільника, ну, знаєте, багато хто, от, я думаю, колега ліворуч більше може розказати. Там сьогодні цікавий запит журналісти зробили до Офісу президента і ще там до РНБО. А запит такий, а який послужний список до 2007 року нового секретаря? От чим він займався в 90-ті роки? От ті вузьке коло приблизно так орієнтується в цих питаннях. А от цікаво, що про це думає широка громадськість. Я можу Так, пане Андрію, так, я, якщо не помиляюся, то Олексій Данілов був членом фракції «Батьківщина», ви також був були в 5-му скликанні. Ну, це, правда, не моє скликання, був народним депутатом 6-7 скликання, це за скликання. Ну, разом з тим, він був і народним депутатом, він був міським головою міста Луганськ, а до того займався там кооперативним бізнесом, починав як зооветеринар, там таку освіту отримав. Якщо коротко, життєвий шлях цієї людини. Ну, що можу сказати, він в час, коли був народним депутатом, наскільки мені відомо, був доволі близький до Михайла Бродського. Чи зараз вони залишаються друзями, бізнес-партнерами, цього я не знаю. От там вони разом створювали цей політпроект, який зараз вже багато не пам'ятають, але пам'ятаєте, «Яблуко» таке було. Ну, втім, зараз мова йде політпроект спільний. Зараз мова йде про секретаря РНБО. Ну, а зараз секретар РНБО. Знаєте, Ну, сподівання, які на нього коротко? У мене сподівання... Ну, у Приймані, наскільки я знаю, він не сепар за своїми переконаннями. Він однозначно займає антиросійську позицію, що добре. От, але за будь-яких умов на посаді такій важливій у державі, що веде війну, хотілося б бачити саме фахівця з питань безпеки, а не з питань корпоративного бізнесу чи навіть політики. Тому що політиків у нас достатньо. А секретар РНБО – це секретар РНБО, в нього завдання займатися безпековими питаннями, суто безпековими питаннями. Я навіть чув такі чутки, що були доволі серйозно проговорювали з кулуари, щоб повернути кровавого пастора. Да. Я маю на увазі Олександра Турчина. Поживемо, побачимо. Ну, бачите, так, і ще по-іншому вирішили. Так, і ще одне призначення сьогодні було на порядку денному Верховної Ради. Зокрема, президент вніс подання до Верховної Ради про призначення на посади членів Центральної виборчої комісії. Давайте дивитися, хто у списках. За поданням президента про призначення на посади членів ЦВК від «Слуги народу» потрапляють 12 кандидатів: Оксана Боярчук, Олена Гатауліна, Віталій Грень, Олег Діденко, Андрій Євстігнєєв, Ірина Єфремова, Олександра Кармазь, Павло Любченко, Володимир Перепелюк, Віталій Плукар, Сергій Постівий, Юрій Фрицький. Від «Опозиційної платформи За життя» – 2 – Юрій Мірошниченко та Сергій Дубовик. За пропозицією «Голосу» – лише 1 – Андрій Гевко. Також 1 кандидат від «Батьківщини» – Вікторія Глущенко. За пропозицією «Європейської солідарності» – Юрій Буглак. Ну і ваші думки щодо цих пропозицій? Ну, в мене взагалі питання, чому міняють раптом ЦВК, яке за всіма міжнародними оцінками спромоглося провести найчесніші вибори, як ви казали, це міжнародні організації, за всю історію України. А там дійсно прийшли і Майдан, ну там різні люди, там і майданівці були, до когось, може, якісь конкретні питання були, але так чи інакше, оцінка була така. Тобто я так розумію, що більш чесні вибори не потрібні.
Тобто от найчесніше один раз провели за історію України, привели «Слугу народу» і пана Зеленського до влади, і все, на цьому чесними виборами чи завершено. Ну, логіка така, я так розумію. От, я так розумію, що готують нове ЦВК під місцеві вибори в ОРДЛО. Тобто на окупованих територіях. А це питання специфічне. Я не думаю, що минуле ЦВК, яке складалося з достатньо принципових людей, ну, принаймні, замголови ЦВК я знав по намету на Майдані, бо ми з ним жили в одному наметі 3-ї сотні самооборони. Це принципова людина. Принаймні, він би не відходив від букви закону в цих питаннях. І я думаю, щоб просто в такій ситуації вибори на території ОРДЛО, вони просто не могли бути. Бо за будь-яких умов вже всі знають, що вони будуть з порушеннями. Бо російські війська не відходять. Навіть якщо вони для показухи 2 взводи відведуть, оце це МГБ, що там бігає, оце всі казачки. Трошки згодом ми поговоримо про це вони докладніше. всі залишаються. Так от вони хочуть просто привести людей, які легітимізують цей преступний зговор по поверненню ОРДЛО в Україну на умовах Російської Федерації. Пане Андрію, ви погоджуєтеся, що це подання, воно більше не про прізвища, а от про такі... Ну, все одно хто там буде. Ну, ми, на жаль, продовжуємо сумну традицію, коли кожен президент хоче контролювати на 2/3 Центральну виборчу комісію і ще й голову свого мати. І вони, скоріш всього, від «Слуг» і оберуть голову. Єдине, що я здивувався, коли там побачив, що люди, які раніше були в Народному фронті, в «Самопомочі», вже перефарбовані в зелений колір і подаються вже як нібито від «Слуг народу». Ну, що скажеш, вони подавляючу більшість, там мають 17 членів, 12 будуть контролювати «Слуги народу», тобто вони будь-які рішення, яке хочуть, проведуть, протягнуть і так далі. Прикриють. Ми це повинні розуміти, да, що ще одна державна інституція повністю 100% переходить під контроль одноосібної влади президента і його партії «Слуг народу». Ну, а вибори які у нас найближчі? Тобто ці на Верховну Раду на 5 років, президентські вибори пройшли. Тобто, щоб так швиденько міняти ЦВК, от прямо зараз от треба, це тільки під місцеві вибори. І тільки під вибори в ОРДЛО. От і Тим все. більше, що ЦВК на 7 років по закону Звичайно, я ж про це і кажу. Тобто це просто... От давайте докладніше перейдемо до цієї вже теми. Канцлерка Німеччини проанонсувала майбутню зустріч нормандської четвірки і повідомила, де зустрінуться лідери країн. Ми домоглися прогресу, але потрібно багато подальших кроків. Це не означає, що ми вже можемо зняти санкції, але є передумови. І усі сторони сьогодні це підтвердили, що тепер може відбутися зустріч на рівні глав держави урядів. Ми хочемо знайти дату, щоб зустрітися в Парижі. Цього разу це буде Париж. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров прокоментував узгодження формули Штайнмаєра. Давайте послухаємо, що він сказав. Плану Б бути не може. Мінські угоди – це база, на якій повинно все вибудовуватися. Якщо вже бути конкретним, то формула Штайнмаєра – це вже компроміс у порівнянні з початковим текстом Мінських угод, схвалених Радою безпеки ООН. Початковий текст припускав спочатку закон про особливий статус і фіксація його в Конституції, а потім проведення виборів. Власне, які саме кроки передбачає погоджена формула? Увага на екран. Спочатку Верховна Рада має ухвалити закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областях. Це буде нова редакція. Потому на окупованому Донбасі призначають місцеві вибори. Їх треба провести за Конституцією України та спеціального закону України, що регулює проведення місцевих виборів у ОРДЛО. У день голосування о 20:00 за місцевим часом вступає в дію закон про особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Спершу закон діятиме на тимчасовій основі. Далі ОБСЄ має підтвердити, що вибори в ОРДЛО проведені чесно, без тиску та є такими, що відповідають міжнародним стандартам і українському законодавству. Після звіту ОБСЄ особливий порядок в окремих районах Донецької та Луганської областей діятиме на постійній основі.
От, Мирослава, так, у вас з вуст зірвався коментар вже до заяви Уроди, Лаврова. сказав, уроди, брехуни. Чому? От. Ну, по-перше, Лавров не тільки цю заяву зробив, він ще й зробив заяву, що вони будують фактично з оцих окупованих територій Придністров'я. Нагадаю, що в Придністров'ї досі знаходиться, дислокується 14-та армія Російської Федерації. От. Говорити про чесні вибори на Донбасі можна було б тільки за випадком, якби ми зараз могли... У нас сьогодні 30 обстрілів було. 30 обстрілів, один військовий поранений. От, вчора було 28 обстрілів, причому гатять з усього, і по Золотому гатили, де зараз відведення мають бути. От, і треба просто розуміти, що будь-який мир, він був би можливий запросто вже за 2 дні, якби ми побачили, за тиждень все можна організувати, якби Російська Федерація погрузила б на ешелони свою військову техніку, яку вона нагнала за 5 років, і маршем вивела всіх геть до Ростова, чи куди там собі катяться хай. Цього зараз не відбувається. Тобто, фактично, що ми зараз отримуємо? Ми отримуємо, вони зараз приймуть політичні ініціативи, а вони дійсно були визначені Мінськом, але, вибачте мені, в Мінську завжди, принаймні за минулу владу, ми ж теж, знаєте, дуже негативно всі ставилися до Мінську, тому що, але це були вимушені кроки, тому що тоді, коли просто нищили наші підрозділи, потрібно було терміново перегрупування, треба було на будь-яких умовах домовитися хоча б про невелику паузу, для того, щоб, по-перше, провести евакуацію в деяких населених пунктах мирного населення, по-друге, для того, щоб вивести наших людей на перегрупування, поновити боєздатність. Я так розумію, що ми маємо досі ці виконувати. Да, але ми не виконували весь цей час мінські домовленості в політичній складовій, тому що наші умови були такі: виведіть війська, і ми добре, ми визнаємо, ми проведемо особливий статус дамо, все буде. Виведіть війська, ми проведемо вибори, але ми не можемо проводити вибори під дулами, вибачте мені, автоматів із зелених чоловічків. Ми не можемо. Тепер прийшли зелені чоловічки в парламент, і вони все це роблять, все як хотіла Російська Федерація. Все, на що вони нас ламали всі ці 5 років, зараз вони фактично роблять. Ми ж підписали це фактично. Хто? Кучма? Він що, посадова особа якась? Він президент країни? Чи хто? Але це так само, як Захарченко минулого разу підписав. Хто це? Це терористи. Ні, вибачте, попередні, не ті, що були на цьому тижні підписані. Що ви маєте на увазі? Деякі були підписані у 15-му році. Ким би не були підписані? Ніким вони, знову ж таки, Кучма, Захарченка, а те, що країни Німеччина, Франція і Україна підписали просто спільне комюніке, що ми погоджуємо, але там не було узгоджено порядку. Вірніше, ми знову ж таки казали, що приберіть війська, припиніть стріляти, виведіть війська, і ми тоді підемо на мирні домовленості і будемо проводити політичну частину. Все, це наші були умови. Росія казала ні. Ви спочатку прийміть на законодавчому рівні особливий статус, амністію, ви почніть утримувати ці території з державного бюджету, платити зарплати бойовикам, це ж ми будемо платити зарплати з нашого бюджету. А потім, можливо, ми подумаємо, виведемо. І взагалі нас там нет, а от ті солдати, що бігають з російськими паспортами, це українці, які взяли російські паспорти, і взагалі вони місцева міліція. Дякую. Так тут що казати, це відбувається зрада державних інтересів просто. Ви погоджуєтесь? Ми повинні всіляко нову недосвідчену владу вберегти і допомогти їм, щоб вони не попали в цю страшну пастку, яка називається формулою Штайнмайєра, куди їх втягують, обіцяючи нібито мир, обмін там полоненими вже і так далі. Але разом з тим ми повинні розуміти, що неможливо проводити вибори на території, яка окупована, на якій знаходяться іноземні військові російські. Да? Там, де Росія 5 років, я погоджуюсь з цим, завозила без кінця важку озброєння, техніку. Як проводити? Спочатку демілітаризація окупованих територій, надання Україні доступу до свого ж державного контролю, але разом зверніть увагу, в той же день, кордону, да, в той же день зверніть увагу, що коли була підписана Кучмою лист по формулі Штайнмайєра, в той же день керівники бойовиків заявили, що
Хай пан Зеленський навіть і не надіється, що офіційний Київ отримує доступ до свого ж власного російсько-українського кордону. І ми тут взагалі будемо жити як хочемо, ми плювали на українські закони, вони кажуть, ми вимагаємо, щоб Україна з нами погоджувала свої закони Верховна Рада. Абсолютно. Що це таке? Якась одна територія буде область керувати всією державою, вимагати, щоб з неї... І такий особливий статус, є загроза в тому, як, до речі, наскільки я знаю, і в свій час фракція «Батьківщина» взагалі не голосувала за особливий статус жодного разу. Не як закон, не зміни до Конституції. Тому що ми вважаємо, що у нас всі області, всі регіони мають мати рівні права. Ніяких особливих, ніяких переваг. Ми унітарна держава. «Батьківщина» і у цьому скликанні представлена Верховній Раді. Там, я думаю, донесуть вони свою думку. Я до того, що ми унітарна Давайте зараз держава. долучимо ще одну тезу і продовжимо нашу розмову. Війну на Донбасі збираються закінчити за рік. Про це, посилаючись на джерела, повідомляє «Українська правда». Давайте послухаємо. За даними «Української правди», в Офісі президента покладають величезні сподівання на саміт лідерів Нормандської четвірки. У команді президента сподіваються, що він відбудеться уже у жовтні. На цьому саміті, як кажуть на Банковій, або буде досягнутий проривний прогрес, або доведеться будувати по лінії зіткнення стіну. І це не метафора. Що стосується часу, Зеленський і його команда поставили собі, як розповідають в президентському оточенні, внутрішній дедлайн. Війну на Донбасі слід закінчити за рік. Ідіоти. От знаєте, як просто ідіоти. Особливо заява про стіну. Знаєте, жодна стіна не може втримати танк. Уже Яценюк побудував. Жодна стіна може, знаєте, від кого захистити? Від біженців. Від бомжів від наших громадян, які тікають від війни. От від кого може захистити стіна. Від танку, від вертольотної групи, від десанту, від спецназу. Стіна не захищає. Зараз там танків нагнано більше, ніж в європейських країн разом узятих. Просто більше. Там сконцентровано 9 нових полків тільки на Західному кордоні, тільки за один рік. 3 нових армії вони побудували. В ешелони просто вибудували. Вибачте мені, це те, що вони кажуть, це або невігластво, або просто замилювання очей українським громадянам. І про стіну, і про війну. Тому що ми можемо припинити війну дуже просто. В 2 дні. Ми здаємо національні інтереси. Україна відмовляється від НАТО, від Європейського Союзу, підписує з Путіним угоди про наше входження в нову союзну державу разом з Білоруссю, з Росією, відмовляємося від європейських перспектив, і все. І війна буде закінчена в один день. Крім того, дадуть ще газ. Тільки ви забудьте про мову, забудьте про суверенітет повністю, забудьте про те, що ваші діти будуть навчатися в найкращих європейських університетах, забудьте про безвіз, забудьте про цивілізацію. Ходити будете в дірочку в полу, тому що більшість території Російської Федерації навіть санузлів не мають нормально. От і все. Повертаєтесь в Радянський Союз, війни не буде. Ось що вони нам кажуть. І Зеленський каже, я за рік все це зроблю. Ми все це зрозуміємо, ми це бачимо. Ось що нам зараз кажуть. От і все. Пане Андрію, як ви думаєте, вдасться за рік завершити війну президента України? Ну, якщо Україна буде тримати принципову позицію, на жаль, перспектива така, що це може затягнутися на роки. І взагалі для України було б, може, краще взагалі заморожування цим конфліктом, щоб просто перестали припинити вогонь і готуватись, ставати сильнішими, а там через деякий час подивимося. Або шах, або потішах. Да, тому що інакше нам прийдеться, дійсно погоджуюсь, капітулювати. Нам би навіть заморожений варіант того ж Придністров'я, може, був би краще, що нам додало би час і можливості економічно зростати, посилювати свою армію і так далі. Пропозиція зі стіною. Ну, стіна, я маю, може, мали на увазі віртуальну стіну. Вони мали на увазі реальну. Реальну стіну, дійсно, вона не затримує російську техніку військову. А якщо мати на увазі оборонні спорудження, такі інші, там, оборонну лінію, може за військову стіну.
Ну, то таке, да. Я думаю, що навіть на певний час вони нам хочуть, бо в тому вигляді Донбас, який промитими мізками російськими телеканалами, там все, вони хочуть в Україну, в здоровий організм України запхати як ракову пухлину. Да? То може на певний час хірургічно взагалі отрізати цю окуповану частину і про неї забути. На певний час. Тому що ми не можемо дозволити Путіну, щоб він на своїх умовах всучив нам оці окуповані території, тому що вони будуть якорем, які будуть стримувати нас в нашому європейському руслі. У вас які пропозиції? Я розмірковував, і я тут погоджуюся, що заморожений конфлікт наразі, можливо, це був би найліпший варіант, бо ми не можемо виграти Україну з ядерною зброєю, бо самі не маємо ядерної зброї, і нам потрібно накопичувати сили. І бажано зробити так, щоб припинили стріляти. Але якби віддати території Російської Федерації, і ми б знали, що це 100% зупинить їх, розумієте? Про це ще можна було б говорити. Але що ми зараз дивимося? От Придністров'я, там зберігається армія. Абхазія, Осетія. Російська Федерація кожен рік просувається потрошку вперед, на сірій зоні так званій, відбираючи території у Грузині, просто накопичуючи там техніку і готуючись до війни. Всі аналітики військові світу кажуть, що Російська Федерація зараз готується до або регіональної, або до континентальної війни. Ну про що це може мова йти, розумієте? І от тут питання, ми відмовляємося від цих територій на будь-яких умовах, і що? Росія, ви думаєте, відмовиться від агресії? У них апетити на Сумщину, Харківщину, на Дніпровщину, Одещину, Херсонщину. Вони ці території, і Київську лавру подавай. Вони готові відмовитись від Львова, в це я повірю. Ну, ми повинні їх визнати тимчасово окупованими. Да, і тоді, так тим більше, а згідно Женевською міжнародною конвенцією, 52-го року, це на них, за соціальну гуманітарну ситуацію на окупованих територіях несе країна-агресор. Тут я згоден. Так, дивіться, про Донбас... І тоді вони відбудовувати все, тому що вони ж хочуть, щоб ми за свої гроші відбудовували те, що Росія розбомбила, щоб ми пенсії туди платили. А ви ж розумієте, що до тих бідних пенсіонерів та пенсія не піде, вона буде розграбована. Я розмовляв з міністром бувшим соцполітики Павлом Розенком, він мені розказував, що ми ж до останнього моменту намагались туди пенсії передавати. Так передати по банківській системі неможливо, тому що всі банки, Ощадбанки були пограбовані, система не працювала. Система МИР, яку вони запустили, там не працює. Відправляли машини туди експедиторські, вони просто грабувались бойовиками, і бідні пенсіонери взагалі нічого. Так, про Донбас дуже багато зараз тим більше говориться, але от окупований Крим. Він якось за дужками, і в формулі Штайнмайєра. Це вони хочуть. Дивіться, по-перше, ми не можемо Крим взагалі віддаляти від питань окупованих територій і питання Донбасу. Російська Федерація хоче так. Вони готові, вони взагалі нам готують підґрунтя до відміни санкцій, про це вже сказано, це спить і бачить Путін. Вони зараз шукають таке врегулювання. Я так розумію, що з паном Зеленським, от вони розмовляли сьогодні з Путіним, знову від нас скривають, нам сказали одразу, ви всі бидло, вам не варто знати, про що тут за вашими спинами домовляється Путін з Зеленським. Окей. І вони зараз готують підґрунтя до відміни санкцій. Будь ласка, ми вже почали закуповувати електроенергію в Російській Федерації, якраз 1 числа. 7 числа на день народження Путіна готується відведення військ. Причому, я так розумію, не дивлячись на те, що бойовики продовжують бойовики досі окопуються, не займаються відведенням, ми бачимо всі їхні фортифікації. І зараз у армії великі питання. Якби ми у них побачили відведення, можна було про щось говорити. До чого я кажу? Що Росія хоче взагалі питання Криму винести окремо, для того, щоб санкції були зняті, а при цьому Крим залишився в Російській Федерації. І ось, будь ласка, зараз вже піднімається питання і про відновлення сполучення. А європейські держави не будуть
продовжувати санкції щодо Криму і щодо навіть Донбасу, якщо вони побачать, що Україна сама не дотримується цих санкцій, що нам це не потрібно. Розумієте? І допомагати нам ніхто не буде, якщо вони побачать, що окей, вони з Росією домовляються, це вибір українського народу, так чого має страждати виробник Німеччини, Франції, Іспанії, Італії, США? Ось Пане в чому Мирославе, стоїть на питання. вашу думку, чому ж коли у Мінську були ці зустрічі ще за попередньої влади і підписувалися ці угоди, проходили ці перемовини, Крим не був включений у це обговорення? Тому що в Кримі не йде війна. Сам формат Мінську, він виник в першу чергу через те, що наші підрозділи опинилися в дуже скрутній ситуації. І питання, і тому і були запрошені саме ватажки ОРДЛО, ви ж бачите? Тобто Мінськ взагалі сам по собі, він піднімає питання в першу чергу війни на Донбасі. А нам же ж інше пропонують. Нам же зараз пропонують зустрічі в нормандському форматі, і там не хочуть піднімати питання Криму. Розумієте? Там воно не стоїть. Стоїть питання, формула Штайнмаєра, будь ласка, фактично перефразований Мінськ на невигідних для України умовах, тому що питання Мінську не в тому, виконувати чи не виконувати. Питання Мінську, в якому порядку це робити. І от вони за цією розмовою про Крим забули. Зараз в нормандському форматі вони його намагаються винести так, побудувати цю розмову, задушки, щоб Крим не піднімався. Ось в чому хитрість. Андрій, я правильно зрозуміла, що ви теж дотримуєтеся думки, що зараз Криму так виносять за душки? На тлі оцих всіх подивіться, якого листа підписав Кучма. Там нема не про те, що треба вивести російські війська. Там не про розведення, а про виведення іноземних військ повинна з території України повинна була йти мова. Да? Там не йде про те, щоб нам повернули кордон. Там не йде про те, щоб була хоч якась згадка про Крим. Да? От, на жаль, от ми маємо от таку ситуацію невизначену. Я би на місці української влади би не поспішав би з тим нормандським форматом зустрічі, тому що для чого він взагалі потрібен? Просто щоб його провести із-за того, що треба провести цей формат, да, і зустрілись 4 керівника держави. Чи ми просто от невигідна зараз для України формула Штайнмаєра, яка юридично не є документом, розумієте? А на зустрічі 4 лідерів, європейських лідерів, українського президента, російського, вона буде фактично легалізована, ця формула, розумієте? Тобто, на вашу думку, ця формула, цей порядок, вона вже є, і на зустрічі у нормандському форматі буде мова йти не про деталі, як у якому порядку, що буде відбуватися, а буде просто легітимізація того, що вже буде легітимізація так званої формули. Її формально нема. Якісь листи їх до когось там підписані є, які не мають жодної юридичної сили. Але на нормандському форматі її можуть легалізувати. І тоді пану Зеленському вже зіскочити, якщо він передумає, да, вже не так просто буде відмовитись від того, коли він зрозуміє, що нас обманули. Да? От в цьому є велика загроза. І взагалі, от я бачу, що зараз вже навіть деякі прихильники Петра Олексійовича Порошенка пишуть, що нормандський формат то зрада, тому що Макрон продався Путіну, Меркель переймається тільки Північним потоком, і там фактично Україна буде одна проти 3. Проти 3 проросійських позицій. А, до речі, ми ж пам'ятаємо, що ще в 2014 році був такий Женевський формат, в якому в переговорах приймав участь віце-президент Сполучених Штатів на той час Керрі. І от якраз це було і на той час великою помилкою, що ми відмовились від Женевських переговорів і перейшли в нормандський формат, нас навмисно за бажанням Росії зіштовхнули на більш вузький формат. А зараз Ви теж нормандський формат зрадою вважаєте? Знаєте, в мене, я не вважаю нормандський, чи женевський, чи навіть мінський формат зрадою. Я от вважаю, що те, що вони зараз не приймають, це, скоріш за все, буде державною зрадою.
Мені б хотілося, знаєте, бути поміркованим, от як колега, і сказати, що давайте спочатку подивимося, що вони приймуть, давайте вивчимо ці документи, які нам не показують, давайте спочатку довіряйте, там, ну, ви не казали цього, як в соцмережах кажуть, довіряйте, у них є план. Я знаю, що плану немає, це видно по тому, як секретаря РНБО чкурнули, це перше. А по-друге, я однозначно розумію, що не формати зрада, а зрада те, що на цих форматах підписують. Розумієте, якось Порошенко, як би його там не хаяли, з усіма недоліками того Мінська, все ж таки 5 років ухитрився. Вибачте, будь ласка, змушена вас перервати. Щойно отримали звернення президента України. Увага на екран. О Боже, це ще слухати. Давайте розберемось, що це за формула. Чи передбачає вона, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу? Ні. Чи передбачає вона, що вибори на Донбасі пройдуть завтра і під дулом кулеметів? Ні. Ця формула каже лише одне. Коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу. А саме після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись відповідно до міжнародних демократичних стандартів. Так, дякую нашим гостям. На жаль, нам вже час завершувати. Ефір АТР продовжить випуск новин «Заман». Я повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Дякую, що довіряєте. Формула Штайнмаєра. Як реагують на її підписання у